Франція докладатиме всіх зусиль, щоб Росія повернулася до виконання мінських домовленостей. Інакше санкції проти неї діятимуть, може, навіть посиляться. Так заявив президент Франсуа Голланд після зустрічі з прем'єр-міністром Польщі Євою Копач. Політики закликали Росію не підтримувати сепаратистів і негайно припинити вогонь. Нас дуже непокоїть те, що діється на сході України. Протягом останніх годин були нові жертви. Сьогодні мала зустрітися контактна група, але зустріч не відбулася в тій формі, в якій її планували. Я закликаю без затримок скликати зустріч, яка таки відбудеться.